Екс-заступник міського голови Михайло Шевченко хоче поновитися на роботі. На останній сесії міської ради депутати більшістю голосів звільнили його із займаної посади. Чоловік у свою чергу подав позов до суду, бо вважає це рішення незаконним. Перше засідання за заявою Шевченка відбулося в окружному адмінсуді. Самого позивача у залі немає. Його інтереси представляє адвокат Максим Урбанський. Він подав клопотання з вимогою ще до відкриття провадження надати міськрадою докази, що підтверджують звільнення Шевченка. Пояснюючи це так. У мого клієнта немає жодного документа, на підставі якого звільнено. Для того, щоб ви, ймовірно, не могли їх переробити, внести якісь правки, ми їх і забезпечимо до відкриття провадження ще. Відповідний запит, за словами Урбанського, вони подали до міськради наступного дня після сесії. Ми подавали 25.05 запит у Полтавську міську раду про отримання вказаного рішення. Відповіді станом на сьогодні не надано. Інтереси ж міської ради представляє Олександр Божко. Він зауважує, згідно з законом, докази у даному випадку варто надавати, якщо є ймовірність їх втратити чи неможливо подати в майбутньому. Мова йде сьогодні про рішення сесії Полтавської міської ради, рішення колегіального органу, і яке в разі прийняття його відповідності до цих актів законодавства, воно не може взагалі ставитися питання про його втрату чи знищення. Тобто, якщо рішення прийнято, воно існує. Тож, на його думку, вимога позивача є недоречною. Я вважаю, що на сьогоднішній день взагалі відсутні будь-які правові підстави для задоволення вказаного клопотання про забезпечення доказів. І прошу задоволення цього клопотання відмовити. Для ухвалення рішення суддя Євген Супрун відправився до нарадчої кімнати, після чого озвучив його присутнім. Клопотання адвоката Урбанського Максима Вікторовича, який діє в інтересах Шевченка Михайла Володимировича, залишити без задоволення. А чи буде відкритим провадження у справі, буде відомо згодом.